Оксана Мамчур – мати 10-річного сина. Каже, він частково щеплений. Додає, прийшла на мітинг, аби відстояти свою позицію проти обов'язкових вакцинацій. Ми відстоюємо думку, що вакцинація має бути добровільна. Є батьки, які вакцинують дітей, є батьки, які проти вакцинації. Якби лікарі і люди, які виробляють вакцини, несли відповідальність, я думаю, багато батьків би не стояло тут і не відмовлялись від щеплення. У Марії Муравської троє синів, найменшому 3 роки. З вересня піде до дитячого садочку. Мати розповідає, медсестра дошкільного закладу повідомила, що тільки вакциновані діти можуть вступити. Я не є противником вакцинації, я теж вакцинована, але якість цієї вакцини дуже сумнівна, розумієте? І я не можу зараз сьогодні свою дитину здорову привести до лікаря, дати свою згоду, що я беру на себе відповідальність за те, що вколять мою дитину, і вона стане інвалідом. Лікарі за це відповідальність не несуть. Якщо я буду знати, що ця вакцина є не тестована, так як каже пані Супрун, а вона пройшла медичне дослідження, тоді, звісно, я буду своїх дітей вакцинувати, коли я буду знати, що вона дійсно якісна. Зараз просто йде дискримінація абсолютно здорових дітей. По закону кожна дитина має право на освіту, це гарантується Конституцією України. Тому ми просто прийшли висловити мирно свою думку, підтримати тих батьків, які так само, можливо, в чомусь переживають і бояться за своїх дітей, і попросити, скажімо так, підтримки в нашої міської влади. Є права, є обов'язки. І коли ми говоримо про призив в армію, про мобілізацію, про те, що певні категорії населення мають оформити медичні книжки перед тим, як влаштуватись на роботу, це теж можна подати як дискримінацію. Є загальнодержавна політика, є закони України. Закон України прийнятий ще в 2000 році про захист населення від інфекційних захворювань, які потрібно виконувати. Якщо загальнодержавна сказала, що ми невакцинованих не будемо допускати, то місто Хмельницький окремо не може сказати, що а ми пустимо всіх. Мітингувальники також ставили додаткові питання щодо відстрокування вакцинації. Якщо у моєї дитини зараз є тільки БЦЖ і гепатит, а кору стовбняка немає, то на 1 вересня мене можуть взяти в садочок, можуть, я дороблю його. Взяти, але з умовою, що ви їх будете доробляти в процесі. Можуть взяти, так? Можуть. І в школу можуть взяти. Це не значить, що дитина не вакцинована, це значить, що в неї порушений графік. Марія Муравська розповіла, що у Хмельницькому та районах області збирають підписи проти вакцинації. Їх більше 450. З ними, каже, підуть до міського голови. Борис Ткач додає, що за законом України невакциновані діти до навчальних закладів вступити не можуть. Анастасія Збродова, Андрій Гуменний, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.